Блок живлення чіфтеси ТПС 500 s з унікальною схемою активної корекції коефіцієнта потужності PFC, який можна придбати в міліампер година зеніторба, є чудовим та доступним варіантом для щоденного користування. З кабелями для материнської плати та процесора довжиною 650 мм, він ідеально підходить для збірки системи у великих корпусах. Цей блок живлення відповідає специфікації стандарту ATX 12.5.2.3 та сумісний з усіма процесорами та відеокартами нового покоління. Тихий 120 мм вентилятор з автоматичним контролем швидкості AFC забезпечує якісне відведення тепла. У блоці живлення Чіфтеси TPS. 500 С. Передбачено наступні технології захисту, захист від перенапруги, ОВП, захист від пониженої напруги, УВП, захист від перенапруги та стрибків напруги, СИП, захист від перегрівання, OTP, захист від короткого замикання, ССП та захист від перевантаження, АП. Висока ефективність та енергозбереження блоків живлення модельного ряду ТЕСК підтверджені сертифікацією 80 пласбранс. Цей блок живлення чи ФТС 500 С можна придбати в міліаго Зеніторба, де ви знайдете широкий вибір комп'ютерних комплектуючих, включаючи блоки живлення за доступними цінами. Торба гарантує якість товарів та швидку доставку до будь-якої точки України. Купуйте блок живлення Chifta CTPS 500 s в мА Зеніторба і отримайте надійну та ефективну систему живлення для вашого комп'ютера.